Да, никто не пропускают. Да, не руки оставшись. Никто не шел. Я вас найняв. Ви мені розказуєте, що робити. Але треба, щоб мати чуття громадянина. Вони стоять і чекають, що нам хтось щось скаже, що не дальше. У нас на камері світло, Толіка, набери, хай скрути світло з камери, я підсвічу. Світло зверху, хай з камери скрутить, я підсвічу, щоб гарно було. Зуба сказав буквально таке. Нам просто потрібно говорити, що ми будемо. Це рабська психологія споживацького патріотизму. Ми зараз говоримо про те, що на сьогодні? Ми говоримо про те, щоб зробити оце громадянське громадянське. Це йшли проти рабської психології споживацького патріотизму. Бог створив людину за образом і подобою своєї. Хто принижує гідність людини, той принижує Бога. І не важно, як принижує, який компас пить, знущанням в суді, затиканням рота, розумієте? Будуванням. Причому в Україні будувати паханат по принципу московської орди, там де Іван Грозний там, чи хтось міг там свого князя чи кого там за ногу вішати. А ми не князів московського хана чи хана чи царей так далі. У нас от Січ, другого, ми бачимо Січ, ми поставили Січ. Іронія долі, що я мені треба буде доказувати, що люди, ми не дикі. Ні, танці у нас можуть бути дикі. Сонце, я мало починати. А знаєш, чим ще? Ви знаєте? Чим ми мене шепнули зараз? Знаєте, мене ж серце як маленьке сюди підкладив. Тисячі років народження. Зумієте, в Шевченка є все, що нам сьогодні треба. Треба чуть-чуть. Ні, справа в тому, що треба. Але де ти що треба? Треба. Богдана, лишай тобі рупор, я йду на сцену. А ти стійте, координуйте, а я повернуся десь за 20 хвилин. Добре? Відійдіть. Вже все.